Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми добре знаємо собі свого життєвого досвіду, що всякий початок, він дуже важливий. Як то ми кажемо, найважче почати, бо потім уже справа піде. І от сьогодні ми чуємо початок Євангелія від Марка, яке від сьогодні буде читатися у кожного дня. І природно, що цей початок, він якраз співпадає із початком місії Ісуса Христа. І з тим моментом, коли Він, стоячи у черзі до хрещення, до Івана, наближається до Йордану. І це описують усі євангелисти, бо це дуже важливий момент, початок місії Ісуса Христа. І з чого Він починається? І з того хрещення, з розкриття небес, і всі євангелисти занотовують ці слова, «Ти є син мій улюблений», що його я вподобав, або що тебе я вподобав. Сьогодні дуже багато говориться про те, що молодь не така, діти пішли не такі. І знаєте, коли десь в таких душевних, приватних розмовах із молодими людьми говоримо, то дуже часто діти якраз говорять, що тато, мама не мають на мене часу. І от я переконаний, дорогі брати і сестри, що початок дорослого життя для молодих людей, але кожен із нас потребує у своєму житті бути люблений. Бо інакше і наша місія, цей початок, він ніяк не піде. Людині важко зробити добрий старт, тоді, коли вона не відчула близькості любові, бо близькість любові – це завжди близькість Божа. Перші християни були переконані, що коли Ісус Христос стоїть посеред Йордану, то це означає, що Він є Месія, помазаник. Месія – це означає представник цілого народу Ізраїля. І тому, коли до Нього лунали ці слова, то це означає, що ці слова лунали і до кожного ізраїльтянина, до кожного із того вибраного народу. І саме тому Ісус Христос також починає свою місію не із того, що одразу йде проповідувати, а починає той шлях, яким уже пройшов був ізраїльський народ, шлях пустині. Чуємо, євангеліст Марк каже, що Дух одразу повів його у пустиню, там був випробуваний. Зображає це так, що там були із ним звірі, дика звірина, але були і ангели. І ми знаємо добре, що сатана там спокушав Ісуса Христа. Чому Господь його від цього не оберіг? Тому що Ісус Христос уже був готовий до початку своєї місії, а нічого доброго, ніякий життєвий шлях, він не простелений лише добром. Завжди є оці випробування. Але коли біля нас є близько Дух Божий, то тоді ми можемо це пройти. Але найважливіше – добре почати. Тож молимося за всіх тих, які сьогодні стоять перед своїм початком, які ще не знають, як починати своє життя, як дивитися впевнено у майбутнє. І молимося за всіх тих, яким бракує цих слів любові у їхньому житті, і саме це не дає їм життєвої енергії, щоб справді йти вперед. Бо лише через нашу із вами молитву, дорогі брати і сестри, такі люди, які ніколи не мали доброї Божої близькості у своєму житті, ми можемо вимолити для них тих ангелів, щоб вони протягом свого життя відчували оцю Божу присутність, ангельську присутність, котра їх буде оберігати. Амінь. Слава Ісусу Христу!